А в Бейруті марафон за права жінок. Головну 10-кілометрову дистанцію пробігли сотні жителів ліванської столиці. Кажуть, можуть змагатися не гірше за чоловіків. І ще один 2-кілометровий маршрут відкрили спеціально для матерів. Учасниці бігли з дитячими візочками або тримали малюків на руках. Жіночий марафон у Бейруті організовують уже вп'яте, щоб привернути увагу до проблем гендерної нерівності.